Мова високоспеціалізованої медичної допомоги та розвитку кардіологічної реабілітації, онкодопомоги, інфекційної допомоги, репродуктивного здоров'я та педіатричної допомоги. На сьогодні ми, як Олексій Нюков, говорив, що плануємо зробити сучасні медичні центри з двох обласних лікарень, це з дитячою та дорослою. У нас заплановане на до 2023 року слідчі роботи. Плануємо відремонтувати відділення судинної хірургії, відділення анестезіології та інтенсивної терапії, зробити термомодернізацію терапевтичного корпусу, зробити реконструкцію кардіологічного відділення в терапевтичному корпусі, а також в цьому корпусі зробити ремонти на другому, третьому та четвертих поверхах, реконструювати всі корпуси Полтавської обласної дитячої лікарні. Як ви знаєте, їх знаходиться два. Це по Шевченка два корпуси, один на території обласної лікарні, педіатричне відділення.